Полудень в Україні. На інтері «Час новин» у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Перемир'я на українському сході не діє. Сьогодні зранку в зоні АТО вже 4 обстріли минулої доби. 44 рази окупанти порушили режим тиші. Одного бійця поранено. Окупанти з гранатометів били по Мар'їнці поблизу Донецька. На Маріупольському напрямі бойовики вели вогонь з мінометів поблизу Горлівки з озброєння БМП. Напередодні ввечері ворог вдарив по контрольно-пропускному пункту в станиці Луганській. Минулося без жертв. Про ситуацію на передовій далі у матеріалі наших кореспондентів. Уночі автоматичні гранатомети, великокаліберні кулемети та й інша стрілецька зброя. Так окупанти дотримуються шкільного перемир'я. Але бійці на фронті кажуть, що це фактично тиша. ГАЗ не вважається. Вважається це 120-ті, міни 80-ті. Оце вважається, що обстріли. А так, як стрілкутня, це... Поки триває, так би мовити, уявне перемир'я, працівники Авдіївського коксохіму відновлюють дроти високовольтної лінії електропередач після численних обстрілів. На них пошкоджена оболонка кабелю. Осколок цепляє провод і не перебиває до кінця, а виходить, як би, ну, стальна середина висить, а алюміній, виходить, ну, розпушить. От він зараз обмотає і все. В Авдіївці безпечніше буде зі світлом. Водночас у промзоні на шахті «Бутівка» кілька разів стріляли в день. На Маріупольському напрямку обстріли з гранатометів по захисниках Водяного, Талаківки та Гнутового. Це тут вже не вважають небезпекою. Але морпіхи насторожі. На тижні проводили навчання 60 кілометрів бігом, прибережним піском і з повною викладкою. На очах у відпочивальників на прифронтовій території. Такі навчання потрібні для того, щоб загартувати дух морпіха, фізичну форму, те, щоб, ну, подальшому вміло показувати та витримувати умови бойових дій. Голосно з обстрілами шкільне перемир'я триває. Поліна Спасенко, Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, новини, телеканал «Інтер» з Донецької області. Північно-західні регіони України атакувала негода. На Прикарпатті та Рівненщині сильні зливи переросли у потужний град. За півгодини стихія знищила городину, повалила багато дерев та пошкодила машини, а після граду раптово пішов сніг. Дороги Івано-Франківська та Рівного буквально за кілька хвилин перетворилися на річки. Через несправну систему каналізації вода не сходила з вулиць, подекуди її рівень піднявся аж на метр. Затопило чимало помешкань, зупинився громадський транспорт, десятки автівок заглохли просто на дорозі. В Івано-Франківську досі працюють рятувальники, відкачують з підвалів воду, відбуксовують машини, громадський транспорт. На даний час у місті досі не працюють світлофори і більшість автозаправок. У результаті негоди без світла залишилися загалом 167 населених пунктів у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Чернівецькій областях. І Державна служба з надзвичайних ситуацій видала попередження для інших регіонів країни. Прогноз несприємних, передбачено грози та буревії. Штормове попередження оголошено на Закарпатті. Також синоптики прогнозують суттєвий підйом води в річках Тернопільської, Хмельницької та Вінницької областей. В Одесі напередодні було неспокійно. В одному з районів міста сталися вуличні заворушення. Причиною громадського безладу стало будівництво, яке потенційно загрожує місцевій пам'ятці архітектури. Поліція намагалася стримати протестувальників, проте марно. Що ж трапляється врешті-решт, коли терпець громадян уривається, побачите далі. Будинок з однією стіною за 2 кроки від пам'ятника Дюку. Він побудований таким чином, що під певним кутом виникає візуальний ефект, ніби будівля пласка. Це оптичний обман неабияк вабить туристів. Пам'ятка входить практично в усі екскурсійні програми. Говорят, что в Амстердаме очень много таких домов, но то Амстердам, а это Одесса. И тем не менее, все-таки некоторые люди не ценят и начинают застраивать эту великолепную стену. Ось такою ця частина провулка була не одне десятиліття, але кілька років тому сусідню будівлю викупили і взялися реконструйовувати. Одесити обурилися, через будівництво назавжди зникне ефект будинку стіни. Забудовники тоді відповіли, думку городян врахували і проект переробили. Он предполагает полностью углубление вовнутрь двора, таким образом, чтобы с видовой точки абсолютно не терялся визуальный эффект дома стены, чтобы он сохранился.
Правда, громадських активістів це не переконало. Напередодні сюди прийшли представники відразу кількох організацій. З ломами і кувалдами. Активісти вважають, будівництво ведеться незаконно, з мовчазної згоди місцевих чиновників. У нас складається впечатлення, що вони либо проявляють преступну якусь халатність, або вони абсолютно цинічно беруть гроші. Активісти поодинці прориваються на будівництво, починають руйнувати конструкцію. Інші штурмують ворота, прориваючи поліцейський кордон. І так кілька разів. Правоохоронцям навіть довелося застосовувати сльозогінний газ. У підсумку обійшлося без рукопашної. Двоє активістів і один поліцейський дістали незначні травми. Керівництво поліції прийняло рішення не вдаватись до радикальних жорстких дій, тому що це могло би привести до загострення, до великої кількості постраждалих. А от самій будові дісталося. Частину другого поверху протестувальники практично повністю розібрали. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтями хуліганства і знищення чужого майна. А сторони конфлікту, як очікується, на днях все ж таки сядуть за стіл переговорів. Анастасія Старовойт, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал Інтер. Одеса. У Дніпрі на протиї військового шпиталю знайшли боєприпас. Небезпечну знахідку виявили перехожі у сміттєвому баку. Прибувши на місце, патрульні перекрили вулицю, а також викликали вибухотехніків. Ті визначили, що знайдена міна – це макет, і безпеці вона не загрожує. Однак для обстеження знахідку передали слідчо-оперативній групі. До 3 років за ґратами загрожує власникові магазину «Люкс меблів», який наказав зафарбувати графіті часів Революції Гідності. У прокуратурі відкрили кримінальне провадження, адже ці малюнки мали статус історичної пам'ятки місцевого значення і охоронялися державою. Напередодні у Києві розгромили вхід до магазину, будівлю закидали яйцями, побили скло, розписали фасади, запалили шини. Причина знищення патріотичного графіті, створеного під час Євромайдану, це були стилізовані портрети Івана Франка, Тараса Шевченка та Лесі Українки. Київські художники заявили, що відновлять графіті. Велику партію наркотиків вилучили на українсько-польському кордоні. Через пункт пропуску «Урава Руська» 4 громадян Молдови намагалися перевезти майже 60 кіло гашишу, спресованого в брикети. Усього 143 пачки. Наркотики переправляли з Польщі в Україну у кузові автомобіля, у крилах, підкрильниках і сидіннях автівки. Контрабанду виявили під час додаткового огляду. Машину вилучили, нелегальний вантаж конфіскували. Далі новини з решти світу. Південна Корея влаштувала ракетні навчання у відповідь на вчорашнє ядерне випробування КНДР. Під час тренувань відпрацювали, зокрема, ймовірний удар по північно-корейському ядерному полігону. Задіяли винищувачі F-15 та балістичні ракети великої дальності. На тим часом глава Пентагону Джеймс Меттіс заявив, що в разі загрози для США та їхніх союзників в регіоні Пхеньян отримає масовану військову відповідь. І сьогодні Рада безпеки ООН збереться на екстрене засідання через чергове ядерне випробування КНДР. Ініціатори зібрання – Сполучені Штати, Японія, Франція, Велика Британія та Південна Корея. Напередодні Пхеньян провів випробування водневої бомби. У відповідь на це президент США Дональд Трамп заявив, окрім посилення санкцій, Штати можуть ухвалити рішення не торгувати з країнами, які співпрацюють з КНДР. За посилення санкцій проти Північної Кореї виступили лідери Німеччини і Франції. Ангела Меркель та Еммануель Макрон поговорили про це телефоном. Закликали Раду безпеки ООН та Євросоюз рішуче відреагувати на випробування. Кажуть, провокації Пхеньяна сягнули нового рівня, а тамтешні режими далі ігнорують принципи міжнародного права. Раніше генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав Північну Корею негайно згорнути ядерні та балістичні ракетні програми. Ангела Меркель перемогла Мартіна Шульца у теледебатах. 55% глядачів проти 35% назвали її переконливішою за суперника. 49% вважають Меркель більш гідною довіри. Теледуель між кандидатами на посаду глави федерального уряду тривала 97 хвилин. Кандидати у прямому ефірі відповідали на запитання журналістів 4 провідних телеканалів. Головними темами були міграція, зовнішня та соціальна політика. Нагадаю, вибори до Бундестагу
Рейхстагу відбудуться вже 24 вересня. Тоді стане відомо ім'я нового канцлера Німеччини. Чергову групу мігрантів затримали біля берегів Румунії. При службі берегової охорони повідомили, підозрілий траулер помітили ще вранці. Він не відповідав на сигнали прикордонників. На борту виявили 87 нелегалів, серед них 23 дитини. За останній час це вже третій випадок, кажуть румунські прикордонники. Припускають, що контрабандисти взялися прокладати нові маршрути з Африки та Близького Сходу до Європи через Чорне море. 73 тисячі мусульман народу Рохінджа утекли з М'янми до сусідньої Бангладеш протягом минулого тижня, повідомили в ООН. В Україні спалахнули криваві сутички між різними етнічними групами. Загинули майже 400 жителів, переважно мусульман, тож люди масово тікають із країни. Мусульмани Рохінджа переселилися сюди з Бангладеш кілька століть тому. Попередні військові режими М'янми позбавили Рохінджа усіх громадянських прав. Це призвело до зростання екстремізму серед представників цієї народності. В американському Лос-Анджелесі через лісові пожежі запровадили надзвичайний стан. Про це йдеться в заяві губернатора Каліфорнії Джері Брауна. І, нагадаю, масштабна пожежа спалахнула 3 дні тому. Вогнем охоплено щонайменше 20 квадратних кілометрів в окрузі Лос-Анджелес. На боротьбу із полум'ям кинули 1000 вогнеборців. Утім, загасити пожежу заважає суха погода та сильний вітер. Рятувальникам довелося евакуювати жителів 700 будинків. Місцева влада вже назвала пожежу найбільшою в історії міста. 180 мільярдів доларів необхідно для ліквідації збитків від урагану Гарві. Про це заявив губернатор штату Техас Грег Ебот. Це на 60 мільярдів більше, ніж витратили після нищівної Катріни, яка спустошила Новий Орлеан у 2005 році. Нагадаю, Гарві накрив Техас тиждень тому. Негода спричинила масштабні повені, щонайменше 47 людей загинули, понад 40 тисяч залишилися без даху над головою. На вулицях столиці Таїланду, Бангкока, з'являться 4 лапі вартові. Тайську столицю патрулюватимуть собаки. Вони вже пройшли тренування і навіть форму мають, жилети з прихованою камерою та мобільним інтернетом. Суворий погляд, синій жилет, а за зброю – камера. Ця команда чотирилапих під назвою Watch Dogs, що означає «сторожовий», буде стояти на варті нічного життя Бангкока. Здебільшого серед вуличного собачого патруля і пси вуличні. Ми думаємо, що бродячі собаки не вирізнятимуться у роботі від домашніх. Наша мета – саме переконати людей у тому, що вуличні пси можуть бути гарними нічними вартовими і служити у патрулях громад різних районів. Wi-Fi, 4G-інтернет, потужна батарея і камера в онлайн-режимі. З такими можливостями собаки патрулюватимуть місто. У будь-який час поліція Бангкока може зафіксувати сигнал чотирилапого помічника і знати, що відбувається на місці події. Ще поки що зарано говорити, наскільки практичними виявляться жилети з камерами. Ми насправді ще не знаємо, як вони працюватимуть і як вони триматимуться на собаках. Справа в тому, що камера може посунутися і відео буде не таким якісним, але усе це можна підкоригувати в ході роботи. Ідея залучити собак до патрулювання міста виникла у директора благодійного фонду для тварин. Відтепер вуличні собаки змінять статус бродячих на корисних. Наше головне завдання – довести, якою корисною може бути співпраця людини і собаки, і як вуличні чотирилапі можуть стати в нагоді громаді. Чотирилапі вартові не просто фіксуватимуть усе на камеру. Серед їхніх обов'язків ще й пильнувати за порядком і допомагати мирним громадянам. А от зловмисники хай начуваються. Собак регулярно тренуватимуть затримувати злочинців. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Подивитися на літаки і взятися за штурвал самому можна було цими вихідними під Харковом. Там на аеродромі Коротич відбувся фестиваль авіації. На гостей чекали виставка військової і цивільної авіатехніки. Кращі пілоти країни показували фігури вищого пілотажу. Маленькі літаки брали на борт повітряних туристів, а на хвилину в гості залетів навіть справжній військовий винищувач. На аеродромі Харківського аероклубу – виставка військової техніки. Тут навіть дитина може сісти за штурвал винищувача. Як тобі, подобається? Так, дуже. На літньому полі готуються до зльоту. Легкомоторну техніку, ось такий Су-31, вручну, легко перекатують з місця на місце троє чоловіків.
Это самолет специально сделан для соревнований самого высокого уровня, для авиашоу, поэтому у него очень важный параметр – тяговооруженность. А цілі таки прилетіли з Києва. В мирному житті борт гарний для прогулянок. Та в 2014-му цей невеличкий літак допомагав захищати країну. Ми його немножко оборудовали, щоб він був більш захищений. І він неплохо там поработав, як розвідчик, легкий там, транспортник для перевозки чого-то. Маленький гвинтокрил з Полтавщини наче витанцьовує у небі. Колишній військовий льотчик Віктор Томілін демонструє фігури вищого пілотажу. Каже, машина ідеальна для навчань курсантів. Легка у керуванні і дешева в експлуатації. Можете він проводити моніторинг, допустим, ледяних заторів, определяти туди доступні місця. Также осматривать линии электропередач, газопроводы, нефтепроводы. Харківські Кулібіни відновили легенду Великої Вітчизняної – літак ПО-2. На таких літали нічні відьми – дівчата, які здійснювали нищівні та несподівані атаки на супротивника. Самоліт ПО-2 він був зроблений з перкалі, тряпки і дерева. От вони з цього встановлювали. Єдина железна деталь в ньому – це двигатель і розчалки, бипланні розчалки. І сюрприз. Над аеродромом з'являється бойовий Су-27 у повному облаштуванні. Саме такі патрулюють державні кордони. Борт вилетів з Миргорода і за 7 хвилин був уже в небі над Харковом. Зрештою, виклик льотчикам кинули автомобілісти. Вирішили з'ясувати, хто швидше. Стартували разом. Автомобіль, що розігнався до 146 км за годину, спершу навіть був попереду. Та літак є літак. І саме він став переможцем цього двобою. Поліна Спасенко, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер». Харківська область. 100 кілометрів на велосипедах. 1500 професійних спортсменів та аматорів з усієї країни напередодні змагалися у швидкості на веломарафоні «Київська сотка». Цьогоріч його провели вчетверте. Наталія Савченко розкаже більше. У 8:30 ранку неділі на виїзді зі столиці велосипедні затори. Попереду у кожного кермувальника 100 кілометрів дистанції. Серед них і пан Володимир. Каже, шкода, що відкрив для себе велоспорт тільки на пенсії. В моїй групі 59, а то у мене було третє місце. 3:17:29. Сподіваюся, що в цьому році проїду трошки краще. Наталя минулоріч проїхала сотку на велосипеді «Тандем» разом з чоловіком. Цьогоріч у команду взяли своїх дітей. Ми поїдемо, підтримуємо всіх. Проїдемо свій маршрут, але хай діти подивляться, як відбувається взагалі це велосипедне дійство. Поруч на старті переможець з двох етапів Тур де Франс. На тренуваннях я проїжджаю по 150 кілометрів. Така дистанція – не проблема для мене. Я тут, аби побачити країну та познайомитися із новими людьми. У кожного власна мета. Між собою змагаються на шосейниках, гірських байках та навіть на велосипедах Україна. А один з учасників націлився на рекорд – найшвидше подолати 100 кілометрів із песиком. У професійних спортсменів власний залік. Організатори кажуть, зареєстрували усіх охочих, кому вже можна виїхати на дорогу. Вікові категорії по 10 років, оскільки ми розуміємо, що кожен має змагатися зі своїми ровесниками. Ну і наймолодший учасник 18 років, 73 роки найстаршому учаснику. Першим фінішну пряму перетинає український чемпіон. Це була тяжела гонка, тому що були достойні суперники. Це приблизно 2:20 у мене час фінішу. Так, перемога все-таки є у нас. Але як переможців вітають кожного, хто дістався фінішу. Адже, на думку організаторів, подолати себе і подужати 100 кілометрів дистанції – це уже виграш. Наталія Савченко, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер». Утім, не лише велосипедисти збиралися минулих вихідних у столиці. Були ще акваріумісти, показували свої колекції риб та новітні дизайни акваріумів. У виставці взяли участь понад 70 учасників, не лише з України. Барвистий та, як кажуть медики, цілющий світ за склом, бачили мої колеги. В цих залах час наче сповільнюється, і гості виставки опиняються посеред неспішного підводного світу. Саме для відпочинку від напруженого ритму психологи і радять тримати вдома, бодай, невеличкий акваріум. Це кусочок природи вдома, це виховання дітей в плані любові до природи, це привіття, наверное, какого-то естетического вкуса, да и вообще это релакс. Люди при текущем
темпе жизни, наверное, им нужно отдыхать, и аквариум для этого подходит очень хорошо. Людмила, вихователь у дитячому садку, розповідає, акваріум у групі – це не просто куточок живої природи, а й навчальний засіб. Даже положено, что в каждой группе был аквариум. Это успокаивает детей, и, как сказать, они привыкают созерцать, наблюдать, любить природу, да, изучать рыб, хотя бы самые элементарные названия рыбок знать. У меня живет много рыб, гурами, меченосцы, неоны, два саман, цитрусы, терракатум, креветки. Ухажуємо ми з папою, мама не сильно в акваріумах понімає. Якщо раніше акваріумісти переважно розводили рибу, то сьогодні самі акваріуми стають витворами мистецтва. На дизайн скляних помешкань існує навіть своя мода. Акваріумісти переконані, що риб помилково відносять до примітивних істот, а насправді мешканці водного світу здатні на справжні почуття. Ви не бачили ніколи, коли риба стресує? Ну, а буває навіть таке, коли у рибки пара вмирає, і тоді починається навіть рибна депресія. Є і таке поняття. Звісно, є психологія. А закінчилась виставка грандіозним розпродажем живих експонатів. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини телеканал «Інтер». Бородані всього світу відсвяткували День предметів своєї гордості. Зазвичай ця дата припадає на перші вихідні вересня. Шведи, на відміну від інших, вирішили не хизуватися довжиною чи формою вусів та бороди, натомість влаштували конкурс серед перукарів. Кожен, хто не любить голитися і хотів би підстригти бороду, у Стокгольмі мав змогу зробити це безкоштовно, завітавши на конкурс перукарів. Змагання вирішили приурочити до Всесвітнього дня бородачів. Я передусім дивлюся на те, як майстер може дати раду з бородою і як створює природні контури обличчя. Звісно ж, важлива і форма, тому перед тим, як пристати до роботи, треба добре все обміркувати і уявити, як усе буде наприкінці. Це дуже креативна робота. Конкурсанти кращі з кращих, але до фіналу потрапили лише 4 перукарі зі Стокгольма. Вони вже встигли проявити себе як майстри зачісок, а тепер ще й мають амбіції на звання кращого барбера. Коли я спілкувався під час конкурсу з претендентами на перше і друге місця, я бачив, що там була різниця з вусами, але обидва варіанти вирізнялися точністю і високими стандартами. На все про все у перукарів було 45 хвилин. Усі намагалися використати свої секретні прийоми. Найкращою визнали роботу Карін Форсгрін. Насправді це дуже весело, неймовірно, це була моя мрія. У Швеції носити бороду дуже популярно не лише у літніх чоловіків, але й серед молоді. Я не думаю, що це треба вважати божевільним трендом, але треба зазначити, що останнім часом бороди дуже популярні. Приміром, як вибрити на голові різні візерунки. Думаю, ця мода триватиме ще довго. Ті, хто не встиг потрапити на різні святкування і конкурси, відзначили День бороди, запостивши фото у соціальних мережах. Найкращих бородачів 2017-го в інтернеті показали так само бородаті ведучі. Ганна Ільїних, новини телеканал «Інтер». Нічне полювання на холодильник уже ніколи не буде таким, як раніше. Тепер він сам полюватиме на господаря. У Берліні на виставці електроніки показали розумний холодильник. Створили його інженери компанії Panasonic. І завдяки спеціальній програмі та вмонтованим датчикам міні-холодильник може орієнтуватися у просторі і рухається на голос хазяїна. Крім того, може розказати про напої, що містяться в нього всередині, та порадити закуски до них. Наразі це концепт самохідного холодильника, кажуть у компанії. Чи планують розпочати масовий випуск новинки, наразі невідомо. Казкові герої у небі Брюсселя. У бельгійській столиці відбувся парад повітряних кульок. Яскраве видовище щороку влаштовують у рамках фестиваля коміксів. Усі кульки зазвичай велетенських розмірів. Вони виконані у формі відомих персонажів. Різнобарвну ходу супроводжував поліцейський оркестр та фольклорні гурти. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося о 17 годині 40 хвилин. На все добре і вдалого дня.